Три десятки дітей-переселенців та закарпатців, що боронять Україну, стали помічниками Святого Миколая. В Ужгороді на базі прихистку Комітету медичної допомоги організували тематичну майстерню, аби подарувати малече свято. Сувеніри, фетрові чобітки, ліхтарики, блокнотики, мрійчики, де можна записувати потаємні бажання, та інші доробки своїми руками для найрідніших. Майстер-класи з виготовлення подарунків провели з дітками волонтерки. Я малюю будиночок для Я приїхав з Одеси і я сьогодні зробила такий чобіток. Щороку напередодні новорічно-різдвяних свят громадська організація «Щасливі діти» влаштовує різні активності для дітей. І зараз малечу не оминули увагою. Попри те, що складна ситуація в країні, ми все ж таки вирішили продовжувати робити маленькі дива для наших маленьких українців і провели цього року майстерню помічників Святого Миколая. В такий спосіб ми намагаємося робити все можливе, аби підтримати дітей у цей складний час, аби кожна дитина вірила в диво і аби світло завжди перемагало темряву. До учасників заходу завітав Святий Миколай і не з пустими руками. Адже яке ж свято без подарунків, які так люблять всі діти. Не обійшлося і без розваг, ігор та веселощів. Крім свята, подарували малечі віру в дива.